До нас прилетіло дві, одна і друга, а туди в хату залетіла, в веранду. Я кажу, і от посіється ж там, і тут вилітали вікна. Там проїдете по селі, там є теж. І хата, хата залетіла прямо в демаль одній, теж родичам. Теж родичам, у совхозі нова хата їхня теж пропала, теж розбомбило. Диви, перешмалило раму, колеса. І другий є, коротше, баба каже, ремонту не підлежить. Супер. А ми ж скажемо, ну ми ж виставимо, що скажемо, був спортивний за 7 тисяч. Такий хороший, крутий, спортивний. Це, наверное, горище злетело, валяється на полу, воно горище. Ну, от це ж теж шифі. Осетіни, кабардинці, весь зброд. Голодні, обірвані, і плюс наш мороз. Як дав прикурити, так вони попримерзали тут. Дед, а я кажу, вони тобі дед, кажу. А що ти з нами так розговариваєш? Так кажу, хлопці, ми вас сюди не кликали, не звали. Я тут вдома. А ти прийшов, кажу, Вітіля, що ви оставили, кажу, нам? Ми вас не займали сюди. Вони почали на мене аж буром трохи перти. Командир розвідки приїхали в їхні, розумієш чи ні? Та я їх не виганяв з хати, їх тут чоловік 8, таті заходять. Маринка злякалася, тут автомати пороставляли, понімаєте тут? Прямо в хаті тут, у сапогах, усього. Куди ти лізеш? Спочатку під кроватю пролізли, то немає у вас захисників. Кажу, немає тут, во. Сердито було тут, сердито тут, во. Понімаєте чи ні? Отбили всі замки, дівчата, оце то, що було, все отбили. О. Води в їх не було. Передіться, не вдіться. Грязні, як свині тут. Ні, свині лучше, бо свині наші, розумієте чи ні? Да. А це зараза така приповзла. Вони воюють за гроші. $500 нам платять. Коли другі хлопці прийшли, соплі висять у їх. Дед, от понімаєш карточку, жена не получить, заблокировані. Кажу, так і треба. А як же ти хотів? Ти думаєш, мені тут пенсію привезуть тут. Не привезе ніхто тут. Ушиваюсь додому тут. Коли приходить цей командир розвідки, каже, дед, мої хлопці рапорта подали. Домо їхати. Ми думали, здесь дійсно ворог. Тут, каже, гуляй-полі американські тут. Там, каже, наші люди тут. Понімаєш, там наші. Як наші? Там гуляй-полі одні американці. Ну, вони, каже, хорошо б'ють тут. Оце, де вони заховаються, примерно туди наші, як улуплять тут. Во. Понятно тут? Та ну як, ну обіжати не обіжали, не, і звір, ну, зверствувати не зверствували. Ну курей забирали. Вони люблять курину. Свинину вони не хочуть. І баранина в сусіда оночки баранів поїли. Я ж кажу, а в нас курей забирали. Заходили і мовчки брали. Ну вони знають, куди заходить. Восьочки. Хороша хата, чук, зайшли в хату. Далі хороша хата, там зайшли. Ну вони ж теж знають, куди заходить. А так вони ну, бігали, як ті, як коні, бігали, шукали. Кого не шукали, тільки так і мене поняли. Оце ночі чуємо, десь там одірвали ворота, побігли. Куди вони, що вони, чи диверсантів шукали. Ну, я так поняв, вони сируни. Ну, бігали, шукали. В нас теж по дворі ночі там бігали. Що вони? Нікого не було. Побігла собака, він кричить, хто з тебе з хати вискочив. Я кажу, ти що, прикалуєшся? Ну, кого б я ховав би, коли в мене внучка 6 років. Ну, пойми. Перепугані, так? Да? Та це не те слово. І ото бігали, шку, бігали там, і погріб, ну, де ми ховаємося, от як той погріб. Так туди бігали. Так сіляють, погріб, там. Да. Та сиділи в погрібі, так, да, ми там частенько. Мороз саме був 10-12-15 градусів. Я казав, весна гарна.
була 10-12, 10-12, холодно ж, а пристав дитина 6 років, теж ж ховатися треба. Не було вбивства, не було грабежу такого. Ми знаємо, що там у селах. Ну, да. Ну, в нас не було да, такого. Не чули. Вроді би там одного пацана ну, ночі уходив, не знаю, куди він уходив, вроді би, казали, застрелили. По тепловізору ж, мабуть, вичислили і хлопнули. А чого ви? А чи правда, чи неправда? Оце ну, в цьому селі, в цьому селі. Да, рядом, з червоним. Да. Червоним, так. Да. Куди він уходив? Ну, знаю, що він сам, бо нікого сім'ї в нього сім'ї не було. А чи правда, чи ні? Питали, чого вони стріляють сюди? Ну, типу, тут же американці. Ж... американці. А потім вони у нас побули, раз прийшли на чай, другий раз на чай прийшли. А тоді все, вони відказались, рапорти понаписували, поїхали додому. А ми йшли з нею управлятися тут. І все, і обстріл ми все, бачите, воронки кром. Я її підтимхнув сюди під плиту Маринку. Вона мене шустро вскочила там. А саме то ж там уклав. Все вона вже потім розширяла. І як почали ковбасить, бах. Страшно, хлопці, дівчата було. Я не те діло, да. Ось сюди Марина вскочила. Марина, давай на. Іди. Оце сюди я їй доску поклав туди. Думали, що ще раз буде стріляти. Ось сюди. Вона перший номер, а є другий тут, понятно тут. Лежи, не вилазь тут, вона лежала. А воно ж він бачить, от там, от там, от там. Він як пішов отак. У мене дві штуки воронки. Да. Хлопці їхали екскаватором. А ну кажу, заїжджаю все, бачите, він заїхав. Що вам, діду, робити тут? Бліндаж, кажу, давай будемо строїти тут. Ну ми, каже, відсіля не підемо нікуди. Ось, шурх. Воно що, як ударив це тут, о, понімаєте, воно вгору летить тут. Ми вже тепер знаємо, якщо свистить від тіля тут, о, значить той. А це в наших воїнів попросили того, замаскували його. Бо то безпілотник літає тут, іде оце тільки пори, то вони починають пристрілювати по йому. То. Росіяни, вони пооткривали всі хати тут, он, бачиш, он погрібник, ото туди вони. У погрібні поховалися, бо те БМП стояло їхні там. А мені ж там пережидали цю тривогу. Кажу, Марина, ляду закрив гранату, кинув, і сіли ми в БМП тут. І ти прямо по дворах, їх нема нікого тут. Там у чоловіка були барани, так вони баранів різали, свиней не їдять вони. Так підеже, голодна тітка, кажу тут. Як просто ти і ратиці погрозеш. Ото так ми з ними балакали. Ну, вже понімаєте, вже боялися. Чесне слово, кажу. Марина, ми вже їх не боялися, так? Да? Тоді, ви знаєте, так проходить час, тут оцей же розвідчик їхній старший. Заганя мені Тойоту сюди. Чорна, дебела Тойота. Кажу, слухай, ти, уважай мене. Як почнуть хрести по твоїй Тойоті, в мене Таврія там стоїть, наша, народна. Машина є, не міняє ні на що тут. Во. А що, вона нас возить з нею вдвох тут. Хвата нам з Мариною. А Марина хто вам? Вона он, сусідка моя навпроти. І кума. І кума тут. Угу. Ми похрестили собі крьосно, так вони як грибунули аж у Полтавщину тут. Понятно? Бросили все тут, дітей під руки, та тепер же там вони пострадавши. Хай не брешуть, просто треба було, понімаєте чи ні, не тікати. Хочеться, щоб всі діти вернулися, онучатка. Це таке було страшне, що бачили. Нікому не передати.